боротьби, відчуття змін. Але тоді був Кучма, який ішов геть, який вже не претендував на владу. Сьогодні ми маємо кривавий режим, який на цьому Майдані вперше за роки незалежності брутально пролив кров наших молодих студентів. І за це режиму ганьба! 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 Тому зараз, друзі, ситуація зовсім інша. Але з цієї ситуації ми вийдемо тільки сильнішими. Саме тут, зараз, у цей момент твориться велика політична нація. Велика політична нація українців. Ви подивіться на нашу молодь, на студентство. Вони йдуть виборювати свої права. І коли почули, що в одному з університетів медичному збирали викладачів і давали їм вказівку виключати кожного студента, студенти вийшли проти тиску адміністративного на їхніх побратимів і добилися цього листа. Ясно, що цей лист може бути такою фількіною грамотою, але ми безумовно кожного з них захистимо. І я хотів би повідомити, друзі, що в ці дні на Майдані Незалежності відбувається постійно діюча науково-практична конференція студентів усіх навчальних закладів України на тему «Як зберегти демократію в Україні». І тому кожен студент, який приїде на цю конференцію, а нас тут уже тисячі, отримає необхідні знання, зустрінеться з цікавими експертами і отримує довідку про те, що він не прогулював заняття, а був на нашій конференції. Правильно це? Тому ми не боїмося, тому ми не мовчимо, тому що коли ми збираємося разом і стаємо плече до плеча, ми сила! Разом! Сила! І, друзі, і на сам кінець, одне побажання до всіх, яке тут часто лунає. Режим почав боротьбу дуже брутально. Режим готує проти нас провокаторів тітушок, завдання яких, і ми вже маємо про це достовірну інформацію, заходити в наші ряди і провокувати, вчиняти погроми, вітрин, бити магазини, щоб показати, що цей Майдан є не європейським, а люди тут є дуже важлива новина від BBC для розрядки ситуації в США. Ми ж знаємо, що народ вимагає вважати мавпу особою. Так, для галочки. Ми тут стоїмо. А деяких осіб мавпами не пропонують? Ми тут підійдемо з цього місця до того часу, поки не будуть виконані наші ключові вимоги. Перше, уряд Назарова і Янукович мають піти у відставку. Друге, Юлія Тимошенко має бути серед нас на цій сцені і закликати нас до нової боротьби і до нових перемог. Правильно? І третє, друзі, ключове. Вже новий президент має прийти і підписати нашу угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Бо там наше майбутнє і там наше місце. Бо Україна – це Європа! Слава Україні! Іван Крулько, Батьківщина молода. Приєднуйтесь, друзі. Дорогі братове, а зараз я звертаю увагу всіх засобів інформації, які віщають на братню Росію. І повторюю, на братній російський народ, а не ту хижу імперську банду, яка там намагається нас розорити. Ми поважаємо всі народи, поважаємо російський народ. Якась дівчина хакер, тебе підглядає через веб-камеру ноутбука. Як брат брату не заважає. Я маю високу честь і приємність. Я маю... Можете щось передати в ефір, якщо хочете. Величайше удовлетворення. Представити вам гурт із Москви.
Якщо хочете, можете передати. Альтернативний бурлеск. На Яника поки що ще не признають, ні. Ми коментуємо. Слава Україні! Я про це в Твіттері написав, що не можна Яника визнавати особою. Вона стопудова обезьяна. Можна обезьяну біжати. Так, не обезьяна. Це було повідомлення, що в Штатах пропонують мав вважати особами. Тобто тут пішла така... Перше на цьому майдані виконується на російській та українській мові. Ми загадували, Гадаліка, це так. Воно що, вже вилітає? Подивилась, сказала, здоровенькі були, як трояни, як рози, були в неї вуста, ускажено кров'яливих кольорів. Постучало в мою двері, до речі, блогери України, що за кордоном, вони пишуть записи про те, що відбувається зараз на Майдані. Добре. Блогери, які дивляться за тим, що відбувається на Майдані та за тим, що проходить зараз в Україні з процесами, котрі пишуть записи в інтернеті, також можете відправляти нам на e-mail. Ми будемо зачитувати найцікавіші події у світі та те, що проходить не тільки в Україні, а в світі в цілому. Вона була краще за всіх дівчин землі. Я спитав її, знаєш, де рози ростуть, яргали, вольне злиє. На старий день прийшов з красної рози одної. Та то ж мені сказав він серйозно. Свою волю я кивну, а як на мені грі. Он спросив, ти пойдеш со мною грозами?